Добрий день. Хочу зараз привернути в чергову увагу до проблеми надання субсидій українським громадянам. Вже неодноразово і групи народних депутатів, і я особисто зверталися до уряду з вимогою негайно змінити постанову, яка регламентує порядок надання субсидій, яка була прийнята урядом і вступила в силу з 2 травня цього року. Ця постанова, на нашу думку, є дискримінаційна. Вона призвела до того, що значна частина субсидіантів, які отримували субсидії з державного бюджету, в тому числі і мої виборці з міста Суми, були позбавлені цього права отримувати субсидії. Ми вимагаємо від уряду негайно скликати засідання і внести зміни в цю постанову і врахувати 3 моменти. Перший момент – це люди, які не платять єдиний соціальний внесок. Змінами постанови вони позбавлені права на субсидію. Це несправедливо, це дискримінаційно. Адже в нас є цілі категорії громадян, які просто не платять ЄСВ, тому що вони не можуть його платити. Наприклад, працівники підприємств, яким заборгували заробітну плату. Уявіть собі, вони не отримують заробітної плати і тепер ще й позбавлені субсидій, бо їх роботодавець об'єктивно не може заплатити за них ЄСВ, бо є заборгованість. В тому числі, до речі, на державних підприємствах. Другий показник – це особи, які зареєстровані в тому чи іншому помешканні, але реально не проживають. Дохід непроживаючих осіб береться в обрахунок субсидії всього домогосподарства. Через це, відповідно, багато хто цю субсидію втратив. І люди задають логічне питання, як можна нараховувати, обраховувати доходи тих людей, які не живуть реально в цьому приміщенні, які виїхали за кордон. Чому уряд заставляє обраховувати департаменти соціального захисту, обраховувати ці доходи? Третє питання – це родини, які розпались, це розведені люди. Відповідно до цієї постанови від 2 травня департаменти соціального захисту зобов'язані обраховувати доходи навіть тих осіб, які вже не живуть в повній сім'ї. Ситуація до абсурду доходить, коли батько розвівся із своєю дружиною 10 років тому, і департамент соціального захисту змушений тепер змушує цю жінку, щоб вона знаходила доходи батька, який живе вже з іншою родиною, і показувати їх при обрахуванні субсидій. Оці 3 моменти мають бути обов'язково враховані в новому порядку надання субсидій. Ми вимагаємо, щоб негайно уряд, бо опалювальний сезон вже почався, і мільйони людей зараз, мільйони українців просто зараз напряглися в такому очікуванні, що ж буде далі, як їм прожити цей опалювальний період. Бо саме на опалювальний період приходиться пік субсидійних виплат. Ще раз вимагаємо від уряду терміново внести зміни в цю постанову. Дякую за увагу.